Колишнього іракського диктатора Саддама Хусейна перетворили на виставку. Там експонують древні пам'ятки історичного музею Басри, який закрили 25 років тому, коли почалася перша війна в Перській затоці. Більшість експонатів часів Асирії та Вавилону було розкрадено, і лише тепер музейникам вдалося їх повернути. А виставляти пам'ятки вирішили в палаці Хусейна. Споруда стояла пусткою з 2003-го, відколи повалено диктатора. Тепер відремонтований палац приймає перших відвідувачів.